Доброго серця! Вітаємо вас з професійним святом, яке з любов'ю називається Днем Учителя. Ваша професія – найвногородніша серед інших. Вона об'єднує людей щирих полностей, сердець, почуттів і навіть самопожертви. Ви прищеплюєте своїм вихованцям любов до знань, сієте в їх серцях зерно до прекрасного, світло, вічного. Відкриваєте складний духовний світ буття, даєте мудрі поради, які відтак для багатьох стають життєвим кредом. Знаємо, що кожен, хто обирає педагогічний факт, бере на себе відповідальність за тих, кого вчить і виховує. Разом з ним відповідає за самого себе, свою професійну підготовку, своє право носити таке високе і почесне звання. В умовах суперечливого сьогодення все це стається непросто. Та радує те, що незважаючи ні на що, свій обов'язок виконуєте гідно. Завжди були і залишаєтесь головним світочем у всебічному житті студента, даруючи йому тепло, свого серця, скарби своїх знань. Тисків плід вам, дорогі педагоги, за професіоналізм, витримку, терпіння, за любов до обраної справи, самовідданість і багатство душі. Хай засіяна невтомною працею освітянська нива вражають новими талантами, яскравими особистостями та визначними перемогами і здобутками в житті. А слово вчителя завжди буде святим і чистим на землі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирої радості, безплатних благословенних днів. Творчий наснаг, нових педагогічних звершень заряд ріжного краю та незалежної України. Шановні наші викладачі, сьогодні спеціально до свята ми запросили почесного гостя. Він прибув з Італії, з Римського медичного університету, та величають його Гіппократус Олексіс. Буенос діас, міо амігос. Доброго дня, шановні пані та панове. Бонжорно, мучачос. Здоровенькі були. Міо псевдонімо ест падре Олексіс. Мене кличуть професор Гіппократус Олексіс. Амора професора. Дорогі викладачі. Мафія Козаностра, фельдшерус та зуботехнікус. Студенти фельдшерського та зуботехнічного відділень попросили вас привітати. Баба Мія. Шановний пан директор. Саміта ваша портрета. Вітаю у вашій особі. Університет, Петродий падре комітет. І видатних викладачів та педагогічну раду. Мій окретіно фаната Віталій Кличко. Я безумно люблю Україну. Беліссімо, поздоровіссімо з карнавалу де педагогу. Отож хочу поздоровити всіх викладачів з їхнім святом. Карнавалу фестивалу ля фініта. На жаль, канікули закінчились. Бандіто, садиста, барбосу, терориста, камбек університету. І всі студенти знову повернулись у коледж. Кошмару на порт, бедлому на перерву. Щоб знову взяти участь у навчальному процесі. Професору мазохісту. Закохані у свою роботу викладачів. Арбойтен попакорл енд шпіцену. І раді, що допомагають їм і передають свої знання з медицини і не тільки. Запретна проблема – це люліто. Бажаю вам зберегти молодість і струнку. Рівня боксу мілу. Підвищення заробітної плати. Прогібанто перед ля адміністранту. Мати добру репутацію в начальстві. Канікуляру без приділу. Збільшення канікул. Фініта ля комедія. Якнайшвидше закінчення навчального року. Амура Казанова. Щастя в особистому. Бастарді дармоїді зануді у столу. І сімейному житті. Діля фініто за презентом. І на завершення наші подарунки. Ви заслуговуєте найкращих слів та побажань, але сьогодні ми хотіли б вшанувати вашу працю спеціальними медалями. За патріотизм, любов до студентів та самовіддану працю на ниві освіти. Медальйон для директора. Медаль директора. Дивися, щоб руки не цей не поховали. А так ще є, там мені теж. Ми зарплату отримали тут. Дякую. Дякую.
Так, професору. Професору. То ти ж по чому? По грудях чи що? Звісно. А для чого? А папараці медалі не дали. А що, у тебе медалі ні? Не, то я не заслужила. Мені не дали. Для солодкого життя, по добрій українській традиції, ми даруємо вам незвичайний український рушник. Ми заносимо рушник, заносимо от директора. Рушник? Пронесіть через... Показали медаль. Шановні викладачі, шановні студенти, шановні співробітники, дозвольте мені від себе особисто, від колективу викладачів, співробітників, студентів щиро і сердечно привітати всіх нас з цим святим святом. Вчитель завжди був, єсть і буде дуже шанованою людиною. І дійсно, що напевно вчителем не становляться, а вчителем народжуються. І ця іде доброта, порядність, людяність, все саме краще від серця. Тож бажаю я, перш за все, миру, спокою, злагоди, щоб скоріш закінчилася ця нікому не потрібна і нічим не пояснювальна війна. Здоров'я, натхнення, здобутків. І дійсно, в нас золоті діти. У нас золоті діти. На сьогоднішній день ми маємо 987 студентів. Все може бути, щоб було все одинаково, не було б цікаво жити. А так ви подивіться, ініціатива наших студентів. І працюємо ми в шпиталі у Миколи Івановича Самарського. І вчора день людини похилого віку. Я розумію, що Світлана Федорівна, завідувачки відділеннями, Людмила Анатоліївна, але пішли наші діти як волонтери, і кусок хліба віднесли, і сіточку картоплі, і бутилку олії, тому що на сьогоднішній день ви бачите, що робиться із цінами, що дійсно та людина похилого віку, людина, яка має пенсію в такому розмірі 980 чи скільки там, чи 1020 гривень, чи 840, що вона навіть не може собі і лишнього куска хліба купити. І, звичайно, і викладацький склад, я більше, чим переконаний, і співробітники – це прекрасні люди. Прекрасні люди. Здоров'я, натхнення, здобутків і продовжувати, як би не було важко, виконувати нашу основну працю. Зі святом вас! Дітям слова вдячності Світлана Федорівна, Людмила Анатоліївна за організацію. І хай все буде тільки добре. Спасибі вам велике. Спасибі. Продовження нашого свята після років в оптовому залі. Так, і щоб ви не говорили, що я не без подарунка, значить завтра практичні заняття і перша практика клініцисти на 40 хвилин. Клінік, теоретичні заняття по 3-4 пара по 40 хвилин. І завершуємо навчання. Дякую. Ви на цій праці немає подарунка.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякую. Так, тепер Давати ножа? Це щось таке, Боже, я жалко.